Глядачі, вистоїмо поширюйте, коментуйте лайкайте. ми сила. Експерт Дефенс Експрес Іван Киричевський розповів про перемоги проти повітряної оборони України. Думаю, варто пояснити за поточну хвилю ракетних ударів рашистів по Україні. Чим зараз, власне, тут і займось. Давайте почнемо з того, що вчора наша ППО поставила новий рекорд за кількістю збитих крилатих ракет ворога. Учора росіяни випустили вісім ракет типу Х-101 в напрямку Дніпра, Києва та Кременчука, із яких шість було збито. По факту долетіли лише дві до Дніпра. Упною хвилею рашисти випустили три ракети типу Х-101 в напрямку Одеси, із них одна була збита. Загалом виходить, що вчора було збито сім рашистських КР із одинадцяти, і такий щедрий врожай, наша протиповітряна оборона, збирає ледь чи не вперше за час війни. Своєю чергою, ріст ефективності дій оборонців неба України призводить до того, що орки максимально безглуздо витрачають свої крилаті ракети стратегічного призначення. Бо у перші місяці війни 11 крилатих ракет у двох хвилях цілком би вистачило. Наприклад, для ураження залізничної інфл... Інфраструктури від Львова до Києва із затримками пасажирських поїздів на добу або навіть більше. Аналогічна ситуація, до речі, з балістичними ракетами комплексу Іскандер. Глава Харківської ОВА Сінігубов стверджує, що з близько 15 ракет до самого Харкова долітає приблизно 4-5. Інше збиває наше ППО, і це при тому, що запас балістичних ракет Іскандер у росіян аж ніяк не гумовий. Звісно, ці всі факти про ракетні невдачі росіян аж ніяк не применшують біль від удару по вінниці. Але тут заради справедливості варто згадати, що дві чи три. Ракети із п'яти на підльоті до винниці того ж дня наша ППО таки змогла збити. А хто вміє працювати з відкритими джерелами, той побачить за кадром? Залишилось достатньо багато епізодів, коли нашим зенітникам вдавалось збивати ракетні атаки росіян, в тому числі в напрямку Вінниці. У вдумливого спостерігача може виникнути питання: навіщо тоді росіяни так висаджують в молоко свої ракети? Моя гіпотеза Кремль почав операцію, мета якої по максимуму виснажити нас емоційно напередодні дня незалежності, що буде 24 Серпня. Ми ж зараз, як держава та спільнота, стоїмо перед певною сценарною розвилкою війни. Перша перемога на РФ буде до кінця 2022 року, або друге перемога на РФ буде здобута в першому кварталі 2023 року. Відповідно, в залежності від сценарію, потрібен буде психологічний заряд на варіант: перший піднатиснути і перемогти, або другий налаштуватись на довгу дистанцію та перемогти. Зрозуміло, що такий заряд має дати в тому числі святкування в день незалежності. От тому рашисти, усе заздалегідь стараються, щоб максимально змарнувати. Вати знівелювати головне свято України, поспішати з відстрілом своїх ракет по Україні рашистам є ще один мотив. Вересень місяць називається як часова рамка, в якій наша країна має отримати новітні зенітно-ракетні комплекси західного виробництва типу «Насамс» та ІРІСТЕ СЛМ. Поставка таких ЗРК не просто підвищить ефективність нашої ППО, але й максимально нівелює ефективність ракет росіян. Звісно, є категорія громадян, які думають по такій схемі. Нам на другому тижні війни сказали, що ракети в Росіян закінчуються, але ракетні удари продовжуються. Значить, ракети в расистів не закінчаться ніколи. Очевидно, таких громадян не вдовольняє оцінка від нашого Гурмоу, за яким РФ уже вичерпала близько 70% свого запасу високоточного озброєння. Тому давайте надамо складнішу фактологію для трагічних ударів по лозовій Сергіївці та Кременчуку. Рашисти використали три надзвукові крилаті ракети типу х 22 з масою бойової частини близько однієї тонни. Але ж загалом РФ уже вистрілила аж 46 таких ракет, із яких три влучили, а ще три збила наша ППО А близько. Сорока взагалі не зрозуміло, де впали. Бо ці ракети древні, вони ще Брежнєва пам'ятають, тому збої не виключені. Або ж до недавнього часу рашисти обстрілювали Миколаїв береговими протикорабельними крилатими ракетами типу Х-35. Це щось погіршеної копії нашого Нептуна. Очевидно, в якийсь момент росіяни побачили, що вони свої Х-35 не напасуться відстрілювати по Миколаєву, бо ці ПРК берегли на випадок десанту НАТО на тимчасово окупований Крим. Тому і почав відстрілювати взагалі зенітні ракети комплексу С-300, і ОТРК. У очевидно, орки розцінили, що вже не здатні бороти своєю армією ППО проти нашої авіації. Їм не вдається вполювати наші хаймерси та М270. Тому й вирішили використати свої ракетні залишки для терору проти мирного населення. Як діяти в умовах ракетного терору Кремля? Тут буде дві відповіді, що починатимуться з двох однакових слів: берегти голову в сенсі вживати всіх можливих заходів безпеки під час повітряної тривоги з поправкою на індивідуальні особливості. Друге також берегти голову в сенсі критично. Наставитись до слів тих, хто, вирішивши очі, бігають цей кошмарець співвітчизників тим, що рашисти начебто, готують масований ракетний удар, що точно має поховати нашу ППО. Бо подібні речі заявляють не тільки відставні полковники, у яких мотив хайпанути, але й також журналісти із хороших русських, у яких мотивація лежить глибоко на рівні архетипів. До зустрічі глядачі! Вистоїмо, Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.